не повірите, але там, в Кремлі, з цією зерновою угодою щось коїться. Таке враження, що Володимир Путін настільки стає забитим і нікому не потрібним, що він вирішив відштовхнути цей ніж спину, який направлений турецькими партнерами. Бо тільки Таїп Реджеп Ердоган заявив про те, що зернова угода продовжена там, на болотах. Сказали геть зовсім інше. Кажуть, НІТ каже, ніяких подібних заяв не було. Ніяких заявлень, касающихся продління зернової зділки з російської сторони, не було. Хто про це сказав? Правильно говорящі уси. Кажуть, що ви таке видумуєте? Нічого подібного не було. Ми сказали, що, вірніше, Ердоган сказав, що Путін согласен со мною в необхідності продління зернової зділки. Але це ще не означає «та». Я не сказала «нєт», но не сказала «да». Десь приблизно така історія. Але виходить так, що президент Туреччини питання ставить таким чином. Хто тут головний, я чи Путін? Вот это вот. Що до ноги прилипло, до підошви. Мені б, звичайно, хотілося, щоб питання вирішили ВМС України, або хоча б ВМС Туреччини, можливо, до цього і дійде. Але тут питання в чому? Що від маньяка, він же президент Росії, відвернулися люди, які колись приїжджали до нього за довгий стіл. Що я маю на увазі? Його ніхто ніде не чекає. І таке враження, що в Туреччину він теж не поїде, незалежно від зернової угоди, бо там його можуть видати. Між іншим, якщо б його заарештували, то він казав би так. Віддайте мене в Гаагу, тільки не в Україну. Тільки не в руки азовцям. Да, бо в Газі там будуть годувати, і, ну, і він буде переглядати шоу 60 хвилин «Must go on» ненависті. 505 днів війни Росії проти України. Уявіть собі, очима України, тільки це все буде відбуватися. Да, я маю на увазі, що як тільки його запроторять, там же в Росії завжди однаково. Значить, поки цар живий, всі його цілують в ті місця, до яких можуть дотягнутися, а як тільки він помер або щось з ним сталося, зразу починається от історія, як з Пригожиним. Був патріотом, а тепер зрадник, м'ятежник. Так буде і з цим, ну, а цьому набагато більше навішують собак. Тут просто цікаво, що навіть Олаф Шольц, який, як ми пам'ятаємо, приїжджав перед початком повномасштабного вторгнення і казав, Володя, не будь у нас з тобою такі об'єми взаємної торгівлі, ми газ ваш купуємо, ви берете наші євро і долари. Так от він зізнався в тому, що категорично не пішов би у похід з російським диктатором Володимиром Путіним. От так от. Більше не друзі. А чому? Тому що ніхто з нацистами... Котілок не поділили? Ні, тому що ніхто не хоче дружити з нацистами. І, в принципі, між іншим, Олаф Шольц мав би пам'ятати, що Друга світова війна, вона ж була не з росіянами, а з Радянським Союзом, і по великому рахунку вони пройшли двічі, спочатку туди, а потім назад, через Україну, через Білорусь. Ну, це так, просто для відома, тому що якась у них там, така у них традиція була, знаєш, приїжджати в Москву, йти в Олександрівський сад, класти вінок до могили невідомому солдату. Так не треба. Цього точно більше робити не треба, тому що з'ясувалося, що нацистами є хто? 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 Ну, сучасні нацисти – це сучасний Гітлер Володимир Путін, ну і, відповідно, російський нарід. Привіт вам, мої найкрасивіші люди! На жаль, Нацрада ввійшла таки в наш чат, і говорити з вами прямою мовою в ефірі я вже не можу, але я можу говорити з вами в своєму телеграм-каналі «Solar News». Якщо ви туди підпишетесь, звісно, нам буде з вами про що поговорити. Ну, тому що там щонедень відбувається якась святкова бавовна, щонедень відбуваються якісь ДРГшні заходи на територію, ну, отих самих болот. Ну, і ще багато чого цікавого, про що нам точно варто з вами поговорити. Тому підписуйтесь, буду на вас там чекати. Лінк є ось тут у підкасті або в описі під цим відео. Долучайтесь!